Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 15 червня орієнтовно склали. Особового складу близько 32 тисяч 750 осіб. Ліквідовано, танків 1440, бойових броньованих машин 3528 артилерійських систем 722, РСЗВ, 230, засобів. ППО 97, літаків, 213, гелікоптерів, 179, Автомобільної техніки та автоцистерн 2485. кораблів катерів 13, БПЛА оперативно-тактичного рівня 591, крилатих ракет 129, спеціальної техніки 55. Найбільших втрат противник зазнав на Бахмутському та Сєвєродонецькому напрямках смерть ворогам.